Всім привіт, друзі! Я вам хочу показати нереально милий та практичний ось такий малесенький рюкзачок для дівчинки від бренду Zara. Він надасть дуже якісну шкірозамінника і також прикрашений ось таким маленьким мінімалістичним принтом по всій довжині. Дивіться, як він класно виглядає. Маємо спереду ось таке малесеньке відділення на замочок, ідеально для зберігання ключів, для прикладу, і також велике основне відділення на замок. Маємо підкладочку всередині, достатньо місткає, до речі, тут, наприклад, ідеально вміститься пляшечка, а також якийсь барахуз. Для зручності у носінні маємо ручку і також дві ось такі регульовані бретельки. Ось тут їх можна регулювати. Дуже класно виглядає цей рюкзачок і важливо те, що він справді практичний та зручний. Щоб вдало обрати його, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua. Там, до речі, ви одразу його замовити можете онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож далі вам покупки, друзі!